Отже, проголосують чи ні, домовляться про стіну на кордоні з Мексикою, чи все-таки кожен залишиться при своєму. Далі про кейс американської допомоги для України поговоримо з нашим гостем у студії Максимом Несвіталовим, політологом, експертом-міжнародником. Пане Максиме, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю, завжди радий. Пане Максиме, ну от, власне, як ми почули щойно з сюжета Дмитра Анопченка, що рух йде. Конгресмени вийшли після новорічних канікул, після свят. Рух іде, але дуже повільно. Куди все-таки рухаються зараз ці конгресмени? Куди цей рух прослідковується? Ну, він, перш за все, йде до того, що вони набирають собі електоральної переваги і ослаблюють Джо Байдена, що є їх основною метою. І якщо говорити про те, чи в кінцевій меті він іде до підписання цього бюджету, до його ухвалення і до ухвалення підтримки України, то це, безумовно, також так. Хоч мої деякі колеги називають мене невиправним оптимістом, але я не маю жодних сумнівів, що бюджет підтримки України, він буде погоджений. Звісно, ми зіштовхнулися з, мабуть, непередбачуваним затягуванням. Але я думаю, що це трапилося внаслідок того, що республіканці відчули безпрецедентну слабкість адміністрації Білого Дому, зокрема Джо Байдена. Судячи з того, як відбуваються ці процеси, у Білого Дому нема чим тиснути, немає якихось інструментів впливу на республіканців прямих, які б дійсно на них подіяли, і тому фактично конгресмени від республіканської партії намагаються по максимуму продавити свої ідеї, щоб зміцнити свого там майбутнього кандидата, хто б він не був, на майбутніх президентських виборах. Ну, до речі, якщо ми пам'ятаємо, раніше була тільки одна вимога. Тільки от стіна, да, через яку нам не давали допомогу. То зараз Майк Джонсон, він висуває вже дві вимоги. От, власне, у мене є цитати, вони були в сюжеті Дмитра Анопченка. Перша цитата: є дві речі, які необхідні, каже Майк Джонсон. Ми повинні охороняти кордон США, перш ніж охороняти чийсь ще. Ну, мені здається, що це дуже такий прямий посил для Білого Дому, що республіканці не підуть на компроміс в цьому питанні. Як ви вважаєте? Безумовно, і на це є дві причини. Перша – це електоральна база, яка є у республіканців. Це якраз люди більш такого, ну, на даний момент люди більш правого штибу. Це здебільшого південні штати, для яких ця проблема є, ну, і актуальною, і для них це одна із таких електоральних вимог, які вони очікують від своїх кандидатів. Це ще Майк Джонсон дуже зараз висловлюється м'яко і лояльно, тому що якщо пошукати його всі промови за часів, коли він був саме конгресменом безпосередньо, то там він був надзвичайно праворадикальним політиком, таким прям аж іноді над ним, якщо посвітити на нього світло, можна було б тінь побачити в формі такого білого ковпака. Ну, він прям такий дуже жорсткий в цьому плані був чоловік. Ось, тому не дивно, що він дотримується надалі такої політики. Зараз, звісно, тому що він є спікером Палати представників, його риторика більш м'яка, вона більш така загальна, тому що він розуміє всю відповідальність, яка на нього покладена. Він такий класичний політик-кар'єрист. Ось, і стосовно цього, знову ж таки, якщо говорити про такі вимоги, які стосуються там, це не, ну, і проект «Стіна», він також є певною вітриною головного кандидата від республіканців Дональда Трампа. І, звісно, вони будуть притягувати цю історію. І поки у Трампа немає на праймеріс поки що явних конкурентів, вся риторика і вся політика буде підлаштовуватися саме під нього. Ну, і там ще ряд заходів, які стосуються обмеження для мігрантів, також в їх вимогах присутні. Що Білий Дом може протиставити ці вимозі? Ну, вони намагались, у них була дуже непогана спроба,
але вони не змогли її докрути до кінця. Вони використали дуже класну історію разом з Пентагоном, оприлюднили тоді інформацію про те, які штати найбільше отримують вигоди від допомоги Україні. І там якраз ряд штатів, ну тому що ми розуміємо, що ті кошти, які виділяються на Україну, частина з них осідає в бюджеті Сполучених Штатів, тому що вони направляються там на певні оборонні підприємства і так далі. І найбільше вигоди якраз отримали ряд республіканських штатів, де там і ВПК зосереджена. І ось це була непогана історія. Здавалося, що на цьому адміністрація Байдена зможе продивити цю історію і показати, що от ваш електорат зацікавлений в тому, щоб... І це якраз було до того, коли почалася ця історія масована про кордон, про стіну. Республіканці дуже швидко зреагували і змогли просто інформаційно перебити цю технологію, але насправді спроба була дуже непогана. Після того, якихось таких конкретних дій, які б реально були і конструктивними, і медійними, що немало важливо, щоб вони впливали на електорат, від Білого дому не було. І знову ж таки, це гроші платників податків, на які натякає Джонсон. І, власне, друга його цитата, вона і стосується цього. Якщо коротко, то зараз Конгрес чекає від Білого дому інформацію про те, що є кінцевою метою в Україні, куди йдуть гроші, яка буде звітність. Мені здається, що вже дуже багато про це говорили і в Білому домі, і Джо Байден, і президент Володимир Зеленський, який два рази виступав в Конгресі, чітко зазначав, для чого потрібна допомога і яка взагалі має бути кінцева мета, ну, тут цієї оборони в Україні. Чого тоді от цим вимагають конгресмени? Ну, мені здається, що у них є абсолютне розуміння, скільки, куди потрібно грошей, яка кінцева мета. Але вони ж проводять електоральні заміри, вони проводять соціологію, опитування. І вони бачать, що, наприклад, середньостатистичний американець не розуміє, куди, навіщо і скільки потрібно робити. І у них є два варіанти. Або самим взяти і пояснити, але тут питання, що вони з цього отримають. Або звинуватити Білий Дім в тому, що от вони витрачають кудись кошти, незрозуміло куди, незрозуміло навіщо. І, власне, показати, що Білий Дім не зміг цього пояснити. І виграти знову ж для себе електоральну перевагу. Вони обирають той варіант, який найбільш є вигідним для них. І поки дійсно немає такої сильної, впевненої позиції від Білого Дому, безпосередньо від Джо Байдена, тому що його позиція виглядає дуже розмитою. Ми не бачимо якихось жорстких рамок по певним окремим питанням. Тобто ми нібито і бачимо і підтримку Тайваню з одного боку, з іншого боку ми бачимо, як після зустрічі з Цзіньпінем Байден повторює ту історію, що ми дотримуємось політики єдиного Китаю. Ну, і от незрозуміло в цій парадигмі, які ж дійсно ці рамки жорсткі геополітичного спрямування. Якщо від Трампа, хоч його риторика і дуже популістична, але принаймні там є якась певна жорстка позиція. І от саме тому він електоральні бали набирає. Перевага не факт, звісно, що він ще стане кандидатом. Подивимося, що там наголосує Верховний суд. Але, тим не менш, от саме на такій риториці, в якій є хоч і популістична, але конкретика, Трамп починає випереджати Байдена. Дедлайн називали це лютий надання нам допомоги. Чи може це питання затягнутися, враховуючи ці політичні ігри і початок виборчого процесу в Сполучених Штатах? Я сподіваюся, що цього не відбудеться. Я сподіваюся, що навіть до кінця січня буде можливість врегулювати це питання. Але, ну, якщо нас дивляться в Сполучених Штатах Америки, у мене 11 лютого день народження, можна, ну, будь ласка, принаймні під цю дату підігнати допомогу. Але якщо серйозно, ну, я гадаю, що допомога, вона безумовно буде. І зараз ті ж республіканці розуміють, наскільки це критично, бо всі вже виділені кошти, вони закінчуються. Вони ще якомога більше витиснуть все, що можна з цієї ситуації, максимально ще де зможуть послаблять позиції Байдена і після цього вже проголосують. А скільки ми зможемо протриматися без допомоги? Важко сказати, ну, враховуючи те, в якому стані зараз наша економіка і те, що наші любі друзі з Європейського Союзу не готові замістити ту недостачу, яку мають покривати Сполучені Штати Америки. Ну, тут елементарно порівняти
кошти на оборонку, які виділяються в Штатах, це 880 мільярдів доларів на рік. І весь Європейський Союз витратив минулого року 270 мільярдів доларів, щось приблизно такого. Але, шановні телеглядачі, можете прогуглити, я, можливо, десь там трошки неточний в цифрах. Це весь Європейський Союз проти Сполучених Штатів Америки. Тому, звісно, ми не можемо на ЄС розраховувати в тому плані, що вони перекриють цю недостачу. І наскільки нам вистачить перетриматись, важко сказати. Це, мабуть, можуть дати відповідь тільки Генеральний штаб і Кабмін. А давайте далі поговоримо, власне, про сам ЄС, про перспективи допомоги від європейської спільноти. Але спочатку невеликий сюжет. Євросоюз повинен сформувати власну об'єднану армію. На цьому наполягає міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він очолював Європейський парламент з 2017 до 2019 року і знає, що ця ідея далеко не нова. Як зараз побудована оборонна система ЄС і чому всі розмови про європейську армію закінчуються нічим? Детально про перспективи війська по-європейськи розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Війська Євросоюзу штурмують пляж вигаданої країни Сеглія. Це перші в історії об'єднані військові навчання ЄС. Вони відбулися в кінці листопада і перевіряли, як працюють армії європейських країн під головуванням Генштабу Євросоюзу. В Брюсселі їх назвали історичними. Сьогодні ми створюємо нову сторінку в обороні Європейського Союзу. Ми говоримо про іще один крок, щоб забезпечити здатність Європейського Союзу відповідати сьогоднішнім кризам. А в нас є багато криз, надто багато. Будуємо безпекову політику та оборонні можливості на майбутнє. Навчання вживу, не теоретично на папері, покращує готовність та ефективність військ армій наших країн. 31 підрозділ, 2800 вояків, іспанський авіаносець, французький вертольотоносець та 25 повітряних суден. Здавалося б, ось вона об'єднана європейська армія. Але ні, в Брюсселі наполягають, це не армія блоку, а всього-навсього бойова група. Наступного року Євросоюз планує мати так званий потенціал швидкого реагування чисельністю 5 тисяч солдатів. Мова не йде про створення європейської армії. Окремі армії європейських країн залишаться. Кожна держава-член має своє власне військо, армію. Але ми повинні працювати разом тісніше. Ми повинні краще координувати наші витрати. Ми повинні мати можливість реагувати. Ці бойові групи мають бути готовими працювати за межами ЄС у разі кризи чи конфлікту, який впливає на інтереси європейських громадян. Насамперед, для порятунку, евакуації чи допомоги під час стихійних лих. Тобто за чисельністю та завданнями до армії ця сила не дотягує. Потенціал швидкого реагування – це частина оборонної політики ЄС під назвою «Стратегічний компас». Її прийняли через місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До 2022-го усі заклики щодо створення схожої європейської військової сили ні до чого не вели. Головним ідеологом створення європейської армії завжди була Франція. Перші спроби вона робила ще у 1950-му у відповідь на радянську загрозу. Найсвіжіший заклик президент Макрон зробив 5 років тому, але особливої підтримки серед країн-членів ця ідея не знаходила. Насамперед, через боязнь підірвати авторитет НАТО, адже більшість країн ЄС – члени і цього військового альянсу. Я твердо вірю в те, що зміцнити європейську оборону абсолютно можливо в такий спосіб, який є додатковим і не дублює зусилля НАТО. Європейський Союз не є військовим альянсом і не збирається перетворюватись на військовий альянс. Це питання максимізації спільних зусиль, які Європейський Союз може принести державам-членам ЄС. Європа розуміє, що їй потрібна військова сила, яка не буде залежати від США. Бо у випадку переобрання Дональда Трампа президентом доля альянсу буде невідомою. Трамп називав НАТО застарілим і хотів покинути. А без американської воєнної міці, зокрема ядерної, Європа не зможе себе захистити.
Насправді ж, якщо скласти докупи армії усіх країн ЄС, то це військо зрівняється за чисельністю і з американським, і на 450 тисяч людей перевищить російське. Сукупні європейські видатки на армії теж вдвічі більші, ніж російські. Втім, звести усі 27 армій ЄС не так-то просто. Вони говорять різними мовами, працюють по-різному і з різними видами озброєнь. Хоча, як показує приклад НАТО, це цілком можливо. Звісно, якщо буде політична воля. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Пане Максиме, ну от, як сказала наша кореспондентка Світлана Чернецька, що буде дуже складно звести от армії 27 країн разом, але, в принципі, це можливо. Чи буде Європа одностайна в цьому питанні? Я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Тому що задля того, щоб прийняти таке рішення, потрібно, щоб був максимальний рівень політичної одностайності серед цих країн. І такого рівня політичної одностайності зараз немає. Тому що це якраз те рішення, яке приймається на максимально такому сприятливому ґрунті. Уявити зараз спільну армію, де будуть представлені там Франція, Німеччина, Угорщина, Словаччина, ну, для мене є максимально чимось фантастичним. Те, що може зараз зробити Європейський Союз в першу чергу, так, це проводити дійсно такі спільні навчання, щоб в разі, якщо сили НАТО необхідно буде задіяти, то країни Європейського Союзу, принаймні між собою в військовому плані, були злагодженими, і підвищити видатки на оборонну промисловість. Тому що, як зазначили, увесь Європейський Союз, видатки всього Європейського Союзу на Збройні Сили, вони тільки вдвічі більші за видатки Російської Федерації на оборонку. Тобто весь Європейський Союз і лише вдвічі більше за Російську Федерацію. Я не знаю, це враховувався той факт, що з 24-го року РФ буде витрачати третину всього свого бюджету на оборонку чи ні, але ну, це все одно не така перевага. Якщо ми візьмемо загальне ВВП цих країн, Європейського Союзу, Російської Федерації, вона переважає більше, ніж двічі, скажімо так. Тому, дійсно, це все одно. От почати варто з такого. Більше вкладати в НАТО, тому що воно, ну, фактично тримається на плечах Сполучених Штатів Америки. Ну, і от проводити таке злагодження, і таким чином, в принципі, якась серйозна необхідність в створенні загальної армії Європейського Союзу, як на мене, вона відпаде сама собою. А чи буде злагодженість у питанні фінансової підтримки України? Поки що 26 країн з 27. Ну, з цим питанням у нас поки що ситуація виглядає краще. Тому що ми побачили, що в Європейському Союзі здатні приймати рішення в складних умовах. Я говорю там про початок переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Це був такий показовий момент, тому що до того все виглядало так, що Угорщина знайшла слабке місце Європейського Союзу, європейської бюрократії, і ніхто з цим нічого зробити не може. Але виявилося, що все ж таки ця неповоротка Європа, вона ще має декілька козирів в рукаві. І враховуючи навіть ті розмови про те, що Угорщину зараз можуть позбавити права голосу і права вето, це виглядає вже не просто риторикою, а як така серйозна заява. Тому я гадаю, що все ж таки справа дійде до того, що ми отримаємо допомогу. Звісно, цієї допомоги, якщо Штати не долучаться, а вони, я впевнений, долучаться, нам буде недостатньо, але це, ну, буде той серйозний рівень підтримки, без якого нам не впоратись. Але якщо не зможуть вони от, прибрати вето Угорщини, то зараз дипломати європейської спільноти готують план Б. Так, але план Б. Дмитро Кулеба запевняє, що нам план Б не потрібен, ми віримо повністю в план А. Ви як вважаєте, чи варто повністю довіряти плану А? Чи знайдуть от, в євроспільноті ті важелі впливу для того, щоб прибрати це вето Угорщини? Я гадаю, що і план Б, і план В, чи це потрібно готувати в будь-якому випадку, тому що ми
Навпаки, нас 23-й рік, мабуть, мав навчити, що необхідно готуватись до різних варіантів. І от якраз проблема була в тому, що у нас плану Б на деякі ситуації не було, бо ми так були сильно переконані в тому, що все спрацює, але вийшло трохи не так, як очікувалось. І план Б достатньо, в принципі, логічний, конкретний, просто кожна окрема країна у себе всередині ухвалить таке рішення про виділення цієї допомоги, яка сумарно складе ту суму, яка б мала надійти Україні від ЄС. Тобто сума не зміниться, фактично просто зміниться модель ухвалення рішень. Тому я гадаю, що такий план також не можна відкидати, і в ньому я не бачу якихось серйозних ризиків для України. Всі ці процеси наводять політиків європейських на те, що ЄС треба реформувати для того, щоб не вставляли такі палки в колеса, для того, щоб ЄС був одностайним. Як вважають, чи зроблять вони це? Я бачу, що ЄС до цього дійсно рухається. Той же міністр закордонних справ Італії, поміж іншого, коли говорив про об'єднану армію Європейського Союзу, там спільного президента європейських інституцій, він також говорив про те, що Європа має реформуватись і перейти до правила більшості. От зараз у них є це правило консенсусу, особливо в прийнятті якихось там геополітичних рішень, а має перейти до правила кваліфікованої більшості. І це дійсно той процес, який вже запущений, про це і в Європарламент також проголосував певною більшістю, щоб почати процес реформування в цьому напрямку. Тому я гадаю, що в найближчій перспективі це цілком реальна історія. Не на 100%, але все ж таки, ну, дійсно, якщо враховувати той факт, що ЄС відкрито говорить про те, що вони готові до такого кроку, щоб позбавити там Угорщину права голосу, то вони можуть і пройти до цього правила кваліфікованої більшості. До речі, стосовно Європарламенту, в цьому році будуть вибори в Європарламенті, і Шарль Мішель може позбутися своєї посади. В цей час в ЄС буде головувати Угорщина, і Орбан може стати, власне, керівником Європарламенту. Як ви вважаєте, це станеться чи ні? Така вірогідність дійсно існує, тому що Шарль Мішель піде достроково зі своєї посади в червні, а Угорщина заступить на головування в Євророді в липні. Тобто буде близько місяця це вікно, коли необхідно буде обрати нового очільника Євророди. Мені здається, все ж таки часу більше, ніж достатньо, враховуючи ще той факт, що зараз тільки січень, і знаючи те, що Шарль Мішель піде в червні, є величезний простір для того, щоб вирішити і хто буде наступником, і наступником наступника, і так далі. І вже просто потім в червні це рішення прийняти. Як такої проблеми я не бачу в цьому. Ну і розуміння серед представників Європейської Ради, думаю, мало хто хотів би, щоб Угорщина не тільки головувала ці півроку, але щоб Віктор Орбан очолював Європейську Раду. Тому я цю вірогідність, вона існує, але її оцінює вкрай маловірогідно. Нам треба багато зробити на шляху до євроспільноти. Наступне засідання комісії буде вже в березні. Півроку потім буде головувати Угорщина. Як Угорщина може вплинути на наш прогрес на цьому шляху? Ну, перш за все, варто все-таки зазначити, що Єврорада – це більшою мірою такий дорадчо-консультаційний орган. Вони не так сильно можуть вплинути безпосередньо на процес євроінтеграції України, особливо враховуючи те, що ми вже почали процес переговорів. Вони можуть певною мірою спробувати сповільнити його, безумовно. Особливо їм це може вдатися, якщо реалізується цей маловірогідний сценарій, коли Віктор Орбан очолить Європейську Раду, тому що в першу чергу це дасть йому трибуну. Це дасть йому додаткову медійність для того, щоб просувати свої, ну, я б навіть сказав, такі проросійські наративи. І це дійсно буде от головним таким інструментом і важеним впливу. Тому що якось інституційно вплинути навряд чи в них вийде. Давайте далі поговоримо про ці російські наративи, але спочатку невеликий сюжет. Все вказує на Росію. У Німеччині намагаються з'ясувати, хто запускає дрони, які шпигують за українськими військовими. Де помітили літальні апарати і чому цю проблему не вдається вирішити? Тетяна Логунова розкаже більше.
Дрони над німецькими військовими полігонами, над тими, де проходять навчання українські військові. Вже більше року німці фіксують літальні апарати, які, вочевидь, ведуть спостереження за підготовкою українських бійців і нічого з цим не роблять. В зоні ризику усі бази, де тренуються українці. Утім, найчастіше дрони-шпигуни бачать над полігоном Кліц у землі Саксонія-Ангальт. Там наші військові навчаються керувати танками «Леопард». Про це журналістам розповів депутат і член оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Його виборчий округ знаходиться неподалік бази. Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на танках «Леопард-1». На інших базах в повітряний простір іноді піднімаються одночасно кілька безпілотників. У запуску дронів і військові, і політики підозрюють Росію, але довести цього не можуть, бо немає доказів. За рік німцям не вдалося ані посадити, ані збити жоден апарат. Це чітко організований процес і все вказує на Росію. Про небезпеку дронів-шпигунів у Бундесвері почали говорити ще рік тому, коли вперше помітили літальні апарати над військовими полігонами. А нещодавно навіть створили спеціальну групу по боротьбі з ними. Утім, чим саме вона займається, поки не ясно. Занепокоєння Маркуса Фабера підхопили і політики з інших партій. Вони вимагають негайно розробити стратегію по боротьбі з дронами-шпигунами і для початку забезпечити армію сучасними засобами радіоелектронної боротьби. Наші бійці, нагадаю, навчаються в Німеччині в рамках європейської місії з надання Україні військової допомоги. Торік підготовку на базах Бундесверу пройшли 10 тисяч солдат. Тетяна Лугнова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Максим Несвіталов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, ну от як ми бачимо, росіяни стежать за Європою і зверху, і всередині теж у них розгалужена мережа шпигунів. Як ви вважаєте, а наскільки взагалі зараз от вся Європа під шпигунським оком Росії? Я гадаю, що Росія вже, скажімо, пережила той перший шок. Коли все йшло не за планами, вони почали перебудовуватись, вони роблять роботу над помилками, і це дуже важливо розуміти. Дуже важливо пам'ятати, що у Росії до біса багато грошей, незважаючи на те, що російський народ там бідує, замерзає і так далі, у Росії, як у держави, грошей дуже багато. І у них їх достатньо, щоб там скуповувати політичні еліти в цілих європейських країнах. Якщо, до прикладу, візьмемо Угорщину. Я не стверджую, що там влада наскрізь корумпована за російські кошти, але можу зробити таке припущення, до прикладу. І це ми говоримо навіть про такий рівень. Якщо говорити про рівень шпигунства і промислового в тому числі, то, звісно, у Російської Федерації є потенціал, особливо в таких країнах, як Німеччина, де проживає величезна російська діаспора, величезна. І просто такі звичайні факти, коли приїздять от українські біженці до Німеччини, їх там в соціальних службах зустрічають росіяни, до лікарів їх відправляють росіян і так далі. Тому там ця історія, вона дійсно на дуже такому високому рівні. І якщо навіть говорити за цей кейс з дронами, про те, що в Німеччині не можуть знайти рішення, як вести безпілотні зони для того, щоб уникнути цих дронів, це одне питання. А інше питання, якщо дійсно у них системи радіоелектронної боротьби настільки недосконалі, що вони нічого не можуть зробити зі звичайними дронами, так це ж не військові дрони там літають, це звичайні там мавіки, наприклад, і так далі. І вони з цим нічого зробити не можуть, то з оборонним потенціалом Європейського Союзу все дуже погано. Тому що це навіть ж не якісь там ланцети чи щось типу цього. Це звичайні, типу там, аля, як раніше називали, весільні дрони. Тому це вказує, один оцей кейс, він вказує на цілий комплекс проблем. І про те, що нездатність ухвалювати якісь оперативні рішення, які стосуються в тому числі обороноздатності всередині країни, ну і, мабуть, деяку навіть технологічну відсталість, неготовність до ведення бойових дій в сучасних умовах. А те, що от зараз в Європі набувають популярності проросійські партії, це теж вплив Росії?
Я б не назвав їх проросійськими. Це от в нашому інформаційному полі побутує така думка, але це партії євроскептичні. Правопопулістські. Так, та правопопулістські партії, і вони євроскептичними є. Тобто, дійсно, наростає рух популярність євроскептиків. Одна із причин євроскептицизму, особливо зараз, вона полягає в провалі політики мультикультуралізму і міграційної політики Європейського Союзу, особливо на тлі оцих пропалестинських протестів. Настрої ці праворадикальні, євроскептичні, вони зростають, безумовно. І просто одним із таких компонентів партії правого штибу є те, що, ну от візьму, наприклад, Нідерланди. Там виграла ця права партія. Вони, окрім того, що там потрібно боротись з мігрантами, давайте там, у них дуже велика проблема з житлом, саме серед корінних жителів Нідерландів дуже, ну, там дороге житло, і купівельна спроможність нерухомості там на дуже низькому рівні. І це, давайте спочатку забезпечимо кожну молоду родину житлом, а потім почнемо давати гроші Україні. В такому плані, я б не сказав, що це прям деякі партії дійсно проросійські, якщо ми беремо Словаччину, наприклад, і Фіца, там, ну, у нього навіть в команді люди, які працювали на російських пропагандистських каналах, тому сумнівів, що ця партія проросійська немає. Або там, наприклад, Марі Ле Пен у Франції, у неї є тісні зв'язки з Російською Федерацією, і підозрюють в тому, що партія і фінансується, безумовно, з РФ. Але от ряд інших партій євроскептичних, я б не назвав їх просто проросійськими, але просто от одна зі складових їх електорату, вона якраз є такою, що проти підтримки України, щоб зосередити всі кошти всередині країни, і вони просто працюють на цю електоральну базу. На початку повномасштабного вторгнення дуже багато було різних повідомлень про те, що в Європі в різних країнах виявляли, притягали до відповідальності шпигунів, деяких дипломатів, там навіть десятками їх депортували знову в Росію. Як ви вважаєте, це от правоохоронні органи Європи почали працювати? Чи все-таки от ці шпигуни почали себе якось проявляти? Та більшою мірою контррозвідка плюс-мінус в кожній країні знає, де там які шпигуни. Просто це таке, всі дотримуються статусу кво. Ми знаємо, що ви за нами шпигуєте, ми шпигуємо за вами. Це от така певний баланс сил. І ну, тут у Російської Федерації, ну, надзвичайно, якби там не було, великий досвід в цій справі, там у них, у Сполучених Штатів Америки, там ще у ряду певних країн, які славляться своїми шпигунами. Але ну, от, найбільше у Росії покласиться через дипломатичні представництва, найбільше діє їх шпигунів. І іноді ці шпигуни, вони неочевидні. От якщо ми візьмемо кейс з Ілоном Маском, де Росія спрацювала надзвичайно успішно, я просто наголошую на тому, щоб ми не недооцінювали свого супротивника і користувалися, можливо, іноді тими ж методами, задля того, щоб... Тому що вони навчаються на наших успішних кейсах, ми маємо навчатись на їхніх успішних кейсах. І це нормально. Як Росія змогла навернути Ілона Маска з більшою мірою проукраїнської позиції до своєї позиції? Вони сконтактували з ним через посла Росії в Сполучених Штатах Америки. Той налякав його тим, що там от все, якщо ти там свої технології повною мірою дозволиш використовувати в Україні, це призведе до Третьої світової і так далі. Вони його опрацювали з психологічної точки зору. І потім ще він провів телефонну розмову напряму з Путіним. Той його ще більше допрацював. І все. Фактично людина, яка ну, має достатньо великий інформаційний вплив, навіть в світовому масштабі, і економічний вплив, і для нас, що важливо, це вплив на системи зв'язку, коли ми говоримо саме про Старлінки, вона була завербована, фактично, можна це прямо говорити, Російською Федерацією, тому от вони такими методами продовжують працювати достатньо успішно, це можна констатувати. Тобто ця робота продовжується щоденно? Так, так, безумовно. І цього ну, не варто недооцінювати, і нам потрібно над цим працювати, тому що ну, є проблеми. Якщо візьмемо навіть ООН, при всіх її мінусах, при всіх мінусах, у нас диппредставництво в ООН людей 8, здається. 8, десь приблизно так, у Російської Федерації 40. Я розумію, що це не дешево там тримати в Нью-Йорку команду дипломатів, але в умовах війни це один із ключових факторів, в тому числі для горизонтальних дипломатів, в тому числі для якогось там, ну не те, що шпигунство, а от якраз такої
залучення певно там ряду людей до підтримки України. Ми в свою сторону цього не робимо. Хоча я б сказав так, гроші в нас для цього є, як показує практика там деяких окремих кейсів. Пане Максиме, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю чудову і дуже цікаву розмову. Дякую, що прийшли до нас в студію. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.